Я з міста Ніжина. Так вийшло, що дитина народилася передчасно і з Ніжина направили на Чернігів. Свою четверту дитину Аліна народила на 8-му місяці вагітності. Зараз малюк перебуває у відділенні інтенсивної терапії Чернігівського пологового будинку. Життєдіяльність немовляти підтримує надсучасне японське та американське обладнання, де зберігається висока герметичність, регулюється температура повітря та за допомогою спеціальних датчиків вимірюється пульс. Я дуже вдячна колективу Чернігівського пологового будинку за те, що... По-перше, відношення дуже людське. Вдячна реанімації, що дитину там доглядають. Уже понад 2 тижні в медичному закладі функціонують 2 нові реанімаційні столи, обладнані інкубаторами закритого та відкритого типів, а також необхідними апаратами для штучної вентиляції легень і підтримки самостійного дихання в малюків. Як зазначають у пологовому будинку, у лікарів уже був досвід роботи з подібним обладнанням, але новітнє значно комфортніше у використанні та має кращі характеристики. Таким обладнанням зараз користуються в Америці, точно так і в Японії. Тобто таким самим. Зрозуміли, ми на самому рівні, що й вони по наданню допомоги нашим діткам. Надало нам це обладнання благодійний фонд 280 днів за сприяння президента Асоціації неонатологів України. Це апарат унікальний тим, що він має вбудовану турбіну власну і акумулятор і може працювати без додаткової подачі повітря ззовні. І акумулятор дозволяє до 4 годин, якщо нема електрики, працювати в автономному режимі. Плюс унікальність цього апарата заключається ще в тому, що на ньому можна проводити вентиляцію легень новонародженим, навіть якщо б дитина важила б 100 грамів всього. Медсестри всіляко допомагають матусям під час догляду за передчасно народженими малятами. Перевіряють справність апаратури, розраховують усі показники, зокрема й частоту дихання, користуючись спеціальною шкалою на сучасних екранах. Моя робота включає в себе це виконання лікарських призначень. Також я допомагаю дівчатам погодувати дітей, там переодіти памперс, виміряти тиск, ми там фіксуємо все в листах призначення, температуру, тиск дитині. Це кожній дитині, кожні 3 години. Наразі у відділенні інтенсивної терапії перебуває 6 недоношених діток. Проте лікарі сподіваються на їхнє якнайшвидше одужання.